Сьогодні друга неділя підряд, коли ми приїхали на озеро Целібне. Ми маємо надію, що ми спіймаємо кілька рибинок і не попадемо під ніяку зливу. Як бачимо по верхів'ї лісу, є вітерець в порівнянні з минулим разом. Достатньо вітерець. Ось і ми, власне, курсі. Пан Євстафій, подивися на телефон. Ну і я. Привіт всім.